Вітаю, глядачу! Пропоную вам ознайомитися із процесом створення проєкту Artists Work та порефлексувати разом зі мною над деякими питаннями після перегляду. До його створення мене спонукала необхідність пояснення своєму оточенню, чим я займаюся як митець. Всупереч поширеній думці, бути митцем не значить малювати днями та ночами поспіль, хоча іноді бувають і такі миті. Одночасно з досконаленням технічних навичок в передачі своєї ідеї ти маєш сформувати, що передавати. А також постійно створювати контент про це, бути собі бухгалтером, юристом, маркетологом, критиком, музою, менеджером з продажу, копірайтером та діловодом. Я переконана, що сучасне українське мистецтво має бути перш за все змістовним та проактивним. Як будівельник зводить будинки, так митець зводить нові сенси. Проте праця митців все ще залишається недооціненною. Фразу «художник має бути голодний» я вважаю дитиною російської пропаганди та імперіалізму, тим, від чого нам треба позбутися. Поговорити про це я вирішила за допомогою аналогії процесу творення мистецтва з будівництвом. Це відео – документація втілення в життя матеріального вираження моїх роздумів, серії абстрактних олійних міні-картин. На ньому я показую майже всі етапи від підготовчого процесу до фінального, з помилками та пробами. Подібно мулярам, історії ремесла яких іде в глибину тисячоліть, я закладала особисті сенси в ці маленькі плитки, а точніше кажучи, розпаковувала їх з глибини себе. Я фіксувалася на процесі, а не на результаті. Це дозволило відсторонитися від сумнівів та відчуття незавершеності роботи, що знайомі багатьом митцям. Медитативно наносячи текстурну пасту шар за шаром, я згадувала всі штампи, пов'язані з мистецькою практикою, які вже встигла почути. Малюєш цілими днями, від чого ж ти втомлюєшся? Живете на гранти, проїдаєте гроші платників податків. Нероби, що тільки безкінечно тусуються і літають в рожевих хмарах своїх мрій. Що це за мазня і чому вона так дорого коштує? Лише неповний їх перелік. Я думала, чому ж українці досі часом ставляться до митців, як до паразитів суспільства? Чому майже ніхто не бажає своїм дітям кар'єри художника, поета, письменника чи скульптора? Звідки взялися ці недолугі твердження? В цей час за вікном в черговий раз пролунала повітряна тривога. Я, танцюючи свій ритуальний танець та подумки проклинаючи русню, продовжила роботу. Індустріальний розвиток людства призвів до того, що функція художника змінилася. З появою фотоапарату відпала необхідність фотографічно точно зображувати реальність. Митці почали шукати нові сенси існування, і часто ці пошуки ставали революційними. Під точними скальпелями, стихійними пензлями митців реальність препарувалася і досліджувалася по-різному. Та ці течії формувалися завжди в тісному взаємозв'язку з історичними подіями та контекстами. Митці, як найчутливіша каста людей, завжди першими реагували на соціально-політичні та культурні зміни. На противагу всім можливим ізмам, як от імпресіонізм, експресіонізм, кубізм, футуризм, видатний український митець та дослідник Казимир Малевич створив свій знаменитий «Чорний квадрат». Цей твір знаменує собою глухий кут, в яке зайшло мистецтво в намаганнях зобразити дійсність різними художніми методами. Демонстрація картини на виставці 010 на Покуті, здавна святому місці веселі українців, підкреслює сакральність моменту та самого твору. «Чорний квадрат» являє собою безпредметне мистецтво. У картині немає нічого, що наслідувало б дійсність, тільки узагальнені форма та колір. Головним стає сенс, закладений в роботу. По Малевичу, як і по багатьом дослідникам та інтелектуалам, які невигідні поневолювачам, прокотилася безжальна машина тоталітаризму. Нині Росія намагається привласнити собі українського митця, в той час, як його звинувачували в польському шпигунстві та погрожували розстрілом. Багато митців, новаторів по натурі, спершу з ентузіазмом пропагували революцію. І з вірою в те, що нове мистецтво сприятиме втіленню високої мети, революційні митці доводили, прогресивні творчі ідеї відображають прогресивні політичні наміри. Усвідомлюючи вплив візуального мистецтва на населення, Ленін та Сталін часом стали все сильніше затискати коліщата. Ті, хто відмовлявся жертвувати своїми ідеалами, самі стали жертвами або підпали під репресії. У 1932 році комуністична партія остаточно ліквідувала осередки культури, членами яких були модерністи, і заснувала монолітні спілки радянських письменників, архітекторів, композиторів та художників, які відповідали офіційно визнаним формам мистецтва. У 1934 році на з'їзді радянських письменників було представлено нову доктрину соціалістичного реалізму, яку розробили Сталін та Максим Горький. Це був єдиний з можливих публічних способів самовираження. Соціалістичний або героїчний реалізм відкидав будь-який формалізм та інакомислення.
Ідеалізовані сцени з вождями та робітниками посіли місце абстрактних образів та пошуків шляху до розвитку суспільства. Проте репресивний радянський режим був не єдиний, що демонстрував ворожість до вільного мистецтва та демократії. У 1929 році нацистами була заснована так звана Ліга захисту німецької культури задля боротьби з впливами авангардизму. Прийшовши до влади, Гітлер знищував та забороняв усі матеріальні та нематеріальні доробки своїх ворогів-митців. У 1937 році була відкрита ганебнозвісна виставка «Дегенеративне мистецтво» з творами, конфіскованими з музею Німеччини, як такими, що є антикласичними, жидобільшовицькими, антинімецькими. Саме нацисти запровадили термін «дегенеративне мистецтво» до всього авангардного. Нам ці наслідки знайомі по мисленевим патернам штибу «Що це за мазня? Моя 5-річна дитина може краще». Пропагандистські плакати відіграли вагому роль у сходженні нацистів до влади. Коли замовкало радіо, гасли екрани кінотеатрів, а політичні збори добігали кінця, на кожному розі вулиць до людей звертався плакат. Митець – це Прометей сучасності. Той, хто має нести людям світло правди та знань через свої досвіди і дослідження. Бути митцем – почесне та нелегке покликання, що вимагає від тебе фанатичної відданості, проте і винагороджує сповна. Враховуючи вище зазначене, стає зрозуміло, що фраза «мистецтво поза політикою» є штучною і абсурдною. Вона нав'язана імперіями своїм колоніям, щоб придушити можливий спротив на ранніх етапах. Політика та мистецтво схожі тим, що вони дотичні до всіх сфер життя та нерозривно йдуть одне з одним. Мистецтво має потужний вплив на людей, воно торкається їхніх найглибших куточків душі. І цей вплив має бути використаний на користь людства. В історії України ми бачимо, що ЗСУ та культура – два стовпи її існування та процвітання. Культура та митці мають отримувати належну підтримку від суспільства та оплату за свою роботу. Так вони зможуть продовжувати нести голос України в світ. Допоки війна триває, ми маємо голосно говорити про те, які руйнування і страждання приносить Росія на наші землі. А після перемоги нам потрібно буде і далі показувати, яка ми глибока, чуттєва та сильна нація, за рахунок потужної культури, як найкращого провідника істини до людських сердець. Адже саме тому ворог так любить привласнювати наших видатних діячів та інтелектуалів собі, розуміючи їх вплив на думки людей. Проблема підтримки культури та митців не нова. Українська художниця Алевтина Кахідзе розробила та пропонує до використання формулу для обчислення вартості художнього твору. За допомогою цієї формули я розрахувала вартість кожної плитки з цієї серії робіт. З детальним розрахунком можна ознайомитися за QR-кодом або посиланням в описі. Питання, які я поставила собі на початку проєкту, я хочу обговорити із глядачами. Ознайомившись із процесом створення та формування вартості, чи вважаєте ви цю серію абстрактних картин плиток мистецтвом? Чи готові ви заплатити за роботи з цієї серії ті гроші, в які їх оцінила? І що для вас праця митця?